20 лютого 2014-го Кремль починає неоголошену війну проти України. У Криму з'являються так звані «зелені чоловічки», які захоплюють органи влади та блокують українські військові частини. На терміново скликаному засіданні Ради національної безпеки і оборони обговорюється питання, як протидіяти агресії. Юлія Тимошенко заявляє, ми повинні вести себе як голуби миру, і жоден танк не повинен виїхати з казарми. Навесні, вслід за анексією Криму, Росія починає війну на Донбасі. Протидіяти нічим. Виявляється, в Україні практично нема боєздатної армії. Було тільки 7 тисяч боєздатного війська на момент подій в Донбасі на сході України, коли почалася агресія Росії проти України. Петро Недзельський – полковник з багаторічним військовим стажем. У 2014-му, після вимушеної перерви, повернувся до армії відбивати російську агресію на сході України. Очолив розвідку в 92-й бригаді Збройних сил України. Брав участь в боях під Іловайськом. Саме його підлеглі схопили перших іхтамнєтов – офіцерів російського ГРУ Євгена Єрофєєва і Олександра Олександрова. Привіт, бригада спецназу міста Тольятті. Петро Недзельський на власні очі побачив, українська армія створювалася практично з нуля. У перші місяці війни бійці були буквально босі, погано одягнуті. Не вистачало зброї і боєприпасів. Навіть їжі. Сотні невиправданих жертв. Котли, яких можна було уникнути. Не знаю, прорваємося, погнали вперед! Вадик, живий? Регулярно виловлювалися зрадники, які передавали інформацію на той бік фронту. У июне 2014-го вступил в ряды ополчения ДНР. С октября 2015-го я исполнял оперативное задание по сбору информации в отношении дислокации. Я понял, что я глубоко ошибался и заблуждался, в чем я полностью раскаиваюсь перед всеми гражданами Украины. Ситуація почала виправлятися аж влітку, з приходом нової влади, якій довелося організовувати оборону голими руками. Політика, яку проводив тоді вже і президент, і керівництво Міністерства оборони, воно було спрямовано на відродження армії, яка була, прийшла до занепаду від попередніх міністрів оборони. Як так сталося? Чому? Спробуємо розібратися. Від початку війни стало зрозуміло, українську армію знищували багато років. Абсолютно свідомо. Очевидно, на замовлення Кремля. З використанням корупції, злочинної недбалості і так званих корисних ідіотів. У перші місяці війни було не до з'ясування, хто винен. Потрібно було відбиватися. Але зараз прийшов час відповісти на це запитання. Щоб подібне ніколи не повторилося у майбутньому. У цьому фільмі ми розкажемо вам про шокуючі факти знищення української армії. Як саме відбувався військовий стриптиз? Хто розпродував танки, літаки, ракети, землю та інше майно української армії? У червні 2018-го Верховна Рада України створила тимчасову слідчу комісію для проведення розслідування відомостей щодо фактів розкрадання в Збройних силах України та підриву обороноздатності держави у період з 2004 по 2017 роки. Парламентарі замовили експертну оцінку в Київському науково-дослідному інституті судових експертиз, і її результати приголомшили. Але про все по черзі. Кінець 91-го року. Україні дісталася одна з найбільших у Європі армій. На момент розвалу Радянського Союзу, імперії зла, на території України було, якщо не рахувати саму Росію, то найбільше військового групування і найбільше військового майна і зброї. 800 тисяч особового складу, 6500 танків, 7600 бронемашин, 1400 літаків, 350 кораблів, ядерні боєголовки,
На країну з такою армією ніхто б і не подумав напасти. З кораблями, щоправда, одразу не склалося. Тодішній командувач Чорноморського флоту Касатонов у 92-му році приїхав у Київ до президента України Леоніда Кравчука з готовністю перевести ВМС під синьо-жовтий прапор. Але зустріч не відбулася. А Касатонова ніхто не прийняв. Ні Кравчук, ні навіть міністр оборони. Касатонов поникався, помикався. І чекав, що його призначить командувачем, чи главнокомандувачем, чи будь-ким українського флоту. Він хотів служити Україні. У нього дружина з Києва, родом українка. А тепер уявіть, з 92-го року весь Чорноморський флот в Криму, в Грузії, в Болгарії, в Середземному морі, весь український. Ми мали проблеми всі ці 25 років з Кримом, з флотом. Ми поділили його з Росією. Ми мали сьогодні окупацію Криму. Відмовилася Україна і від ядерної зброї при президенті Кучмі під тиском міжнародної спільноти. При цьому не була знищена стратегічна авіація. Потім настала черга танків, бронемашин, літаків, зенітних комплексів. Це уже добровільно при президенті Ющенку. У 2005-2007 роках виявили такі 98, брали. Бачите, при потребі 460 залишилося 158 літаків. І то, напевно, не було. І то там 80% в неробочому стані. Транспортні вертольоти, самі бачите, 188, теж вони там єлі-єлі дихали. І тактичні ракети. От при потребі 1074, щоб заповнити пускові установки, було 849. Добре. А танки? Бачите, от 91-й рік, і от коли почалося зменшення потреби, яка є. Бачите, 5, 7, 8, 9, 10, і вже дійшли до 12-го. Справу довершив президент Янукович та його уряд. Танків з 6,5 тисяч у 91-му році до початку війни залишилося 1400, бронемашин – 1700, літаків – 158. Чи не найбільше постраждала протиповітряна оборона? З 2700 зенітно-ракетних комплексів на початках незалежності до початку російської агресії збереглося лише 340, при потребі – у 1400. Ну, ладно, Саламатін, Лебедєв, зрозуміло, це були російські громадяни, як ви, це були агенти ФСБ, вони свідомо руйнували Збройні Сили. На початку російсько-української війни було модним звалювати усі проблеми на останніх міністрів оборони часів Януковича – Дмитра Саламатіна і Павла Лебедєва. Обоє потрапили в українську політику з Росії. Туди ж потім поїхали. І, можливо, ніколи не позбувалися російського громадянства. Лебедєва в українську політику, до речі, привела Юлія Тимошенко. Саме за списком її політсили він вперше потрапив до парламенту. Проте, якщо проаналізувати цифри, виявляється неймовірна картина. Найбільше шкоди обороноздатності країни завдано не за проросійської влади часів Януковича, а при демократичних президенті Ющенку, прем'єрі Тимошенко і міністрі оборони Анатолії Гриценку. Але пан Гриценко, він до цього теж скорочив армію, тобто теж її руйнував до такого жалюгідного стану, коли армія стала дорівнювати 7 тисяч, коли сепарів, сепаратистів було, по оцінкам СБУ, було понад 13 тисяч. Тобто гіпотетично вони могли ще наступ зробити на Київ. На цих таблицях кількість одиниць буцімто надлишкового озброєння та суми, на які вони були продані за усіх міністрів оборони з 2004 року. Як бачимо, росіяни Лебедєв і Саламатін навіть не потрапили у трійку призерів. При їхньому керівництві продано озброєнь усього на 217 і 250 мільйонів гривень відповідно. Найбільше при розпродажі військового майна відзначилися у лапках Єжель, Єхануров і Анатолій Гриценко. Причому останній випередив усіх разом взятих. При ньому було продано техніки і зброї на 1 мільярд 316 мільйонів гривень. Найбільше руйнування військового майна, військової техніки і розпродаж, списання з балансу, списання з резервів, переведення надлишкового почалося з періоду Гриценко фактично. Ми кандидатуємо тільки... І як ми бачили на слайді, Гриценко був першим міністром оборони з попередників, який дозволив собі зменшувати стратегічний резерв Збройних сил України.
Анатолій Гриценко болісно реагує на такі звинувачення. Мовляв, не він продавав майно. Міністерство буцімто лише готувало списки для Кабінету міністрів. Та й не міністерство навіть, а Генеральний штаб. А те, що підпис його, міністра, то виключно через незнання. Підпис міністра оборони є тільки як людини, в сфері якої є Генеральний штаб. Це люди-професіонали, ні міністр оборони не навчений, ні заступники міністра не навчений рахувати, скільки треба вести в бойових діях, скільки треба снарядів і так далі, танків і всього іншого. Тобто міністр не знав, скільки Україні потрібно танків? І саме тому дозволив продаж 200, зменшивши їх кількість у Збройних силах нижче потреби? При цьому раніше він був військовим експертом. Це вже схоже на злочинну недбалість. От тільки, як свідчать архіви, будучи міністром оборони, Анатолій Степанович вважав, що чудово усе знає, і навіть хвалився розпродажем зайвого, як він казав, майна. Ми переглянули непорушні запаси, які також були ще за нормами радянських часів. Вони кардинально зменшені, і ці кошти йдуть на бойову підготовку. Ні на яку бойову підготовку кошти не пішли. Лише продавали. Жодної модернізації. А ось ще архівні кадри. Це березень 2006 року. Міністр оборони обіцяє продати єдиний підводний човен ВМС України. Бо у Чорному морі лише дружні держави. Ви знаєте, колись був списаний останній ескадрон і кавалерійські підрозділи, і нічого не трапилося. Колись були вилучені з бойового складу ракетні системи стратегічного призначення, і нічого не трапилося. У складі Збройних сил, у складі військово-морських сил був протягом цих років один, пропісів один, підводний човен. Пропісів недієздатний. Чорне море, насправді, це той регіон, де Україна активно співпрацює з дружніми, підкреслюю, з дружніми державами. Ось так виглядає співпраця Збройних сил України з дружніми державами. Це відео інциденту нападу російських катерів на українські у листопаді 2018 року. Давай, блядь! Давай, блядь, держаться всі, блядь, сука, блядь! Йо, ти А ось ще одна історія. Грудень 2005-го. Харківщина. Міністр оборони України Анатолій Гриценко особисто передає два реконструйовані українцями літаки білоруському колезі Мальцеву. Не інакше, як і тут Генштаб краще знав. До зустрічі в Мінську. Добрий путь. Найбільшою проблемою періоду роззброєння часів Анатолія Гриценка був масовий продаж зенітно-ракетних комплексів. Повна руйнація протиповітряної оборони. Всього Україна за три роки, поки Міноборони очолював Анатолій Гриценко, позбулася 250 зенітно-ракетних комплексів. Це при тому, що, як видно з таблиці, вже існував значний брак цього виду озброєння. Саме це не дозволило Україні проводити ефективні повітряні операції у 2014-му. Гриценко продав цілий дивізіон комплексу «Бук-М1», яка, ми розуміємо, зараз є досить ефективним засобом протиповітряної оборони. Засоби ураження С-300 – це, знову ж таки, Гриценко, Єханурів, як його правонаступник. За уряду здійснювалося уряду Тимошенко і президентства Ющенко. Ось перелік ракетних комплексів, які б могли убезпечити Україну від повітряного нападу. Уже не зможуть, а загроза авіаударів зараз досить серйозна. Особливо з огляду на концентрацію бойової авіації РФ вздовж кордонів України. А те, що були зняті комплекси С-300 і БУК з озброєння при Гриценко, ну, я вважаю, що це вже є ознаки злочину. Це було політичне рішення. От, політичне рішення приймається всіми країнами не в ущерб своїй обороноздатності. Анатолій Степанович Гриценко постійно намагається зіпхати вину за масовий розпродаж озброєнь на когось іншого. То на власний генштаб, то на уряди. Зіпхати не вийде, але без згоди прем'єр-міністрів подібний військовий стриптиз був би неможливий. 6 серпня 2008 року. Всього два дні до російської агресії у Грузії. Засідання Кабінету міністрів України. На публічній частині прем'єр-міністр Юлія Тимошенко говорить про подолання наслідків недавньої повені.
Ми починаємо з вами засідання уряду, і в першу чергу я хотіла вас поінформувати про стан справ, які сьогодні є в системі подолання наслідків стихійного лиха, яке відбулося в 6 областях України. Протягом усього засідання жодного слова про доленосне рішення, масовий розпродаж літаків, вертольотів та іншого військового майна. Військові літаки по кілька сотень тисяч гривень. Дешево, налітай. Проте про корупційні схеми при роззброєнні українського війська ми поговоримо у другій серії цього фільму. А поки повернемося до того, як власне роздягали армію. Ще один сильний удар по обороноздатності України – невпинне скорочення чисельності Збройних сил України. З 800 тисяч до 50. Майже у 20 разів. Це відбувалося практично безперервно. Міністр оборони Гриценко тут не був винятком. На наступні 5 років передбачено скорочення чисельності Збройних сил загалом на 78 тисяч. Скорочення армії відбувалося під благим наміром. Переходом на стандарти НАТО. Скорочення відбулося. Перехід на стандарти НАТО – ні. Але головне – навіть не скільки, а як. Ось карта частин сухопутних військ на початок війни. Навіть не для військового стратега зрозуміло. Абсолютно неприкритим виявився кордон з Росією. Також не було захисту від можливого вторгнення на материк з Криму. Не захищено і кордон з невизнаним російським анклавом Придністров'я. Зате багато частин на Заході. Навіщо? Для захисту від країн Євросоюзу та НАТО. Причому це було зроблено в роки, коли влада України заявляла про бажання інтегруватися у Північно-Атлантичний Союз. Але міністр оборони Анатолій Гриценко навіть не приховував, що на західному кордоні українці обслуговують протиракетну оборону Росії. Ці, які працюють на Російську Федерацію, і вони будуть працювати відповідно до тих домовленостей, які діють. Це Мукачів, відповідно до Севастополя. Ці два об'єкти ПРО, вони працюють на нашого стратегічного партнера. Ще раз погляньте на ці графіки розпроданої техніки та обороноздатності. І прізвища міністрів оборони, які це зробили. Лебедєв, Саламатін, Єжель, Іващенко, Єхануров, Гриценко. За цими таблицями, насправді, людські життя захисників України. Але це ще не кінець історії. Про те, як цинічно позбавляли Україну армії у другій серії фільму. Я так розумію, БМП найбільше приносило корупційних доходів міністрам оборони. Де написано 6,6 мільярдів гривень розкрадено, по 20 мільйонів щодня. Офіційно заявив, що він заносив хабаря Гриценку 25 тисяч доларів. І людина ця має за це відповідати персонально. Квітня 2014 року. Росія вже анексувала Крим. Російські військові без опізнавальних знаків захопили адмінбудівлі у Слов'янську Донецької області. Почалася антитерористична операція. Відбувся перший бій. Є перші загиблі з українського боку. Повним ходом розгортається війна. Полковник Анатолій Гриценко у цей момент готується до виборів. Він запрошує журналістів програми «Абзац» нового каналу у свій маєток неподалік знаменитої Конча-Заспи на шашлик та риболовлю. Доброго дня, Анатолію! Очевидно, метою цього аж ніяк не замовного сюжету було показати Анатолія Гриценка виборцям хорошим сім'янином. Однак він викликав зовсім інші питання. Звідки у полковника Гриценка, який 25 років присвятив армії та ще кілька державній службі, гроші на такий розкішний маєток? Поруч із Києвом, на березі річки Козинка, 82 сотки землі, шматок лісу, власне озерце, вихід до річки, великий будинок і прибудови. Навіть якщо припустити, що все це було придбано уже після кризи, все одно вартість такої розкоші – кілька мільйонів доларів США. Виявляється, однак,
Гриценко не власник маєтку. У нього взагалі майже нічого нема. Це власність його дружини, журналіста Юлії Мостової. Навіть якщо припустити, що це належить не йому, утримувати таке господарство – кругленька сума щомісяця. А видання, очолюване його дружиною, за словами самої Мостової, є збитковим. Давайте познайомимося з Анатолієм Гриценком ближче. Уже після 8 класу школи він подався вчитися на військового. І вчився довго. З 25 років, які він провів у армії, 11 прийшлося на науку. Щоправда, наслідки не такі блискучі, як це змальовував полковник. Пан Гриценко збрехав навіть в газеті «Народна армія», здається, 95-98 році, він написав, що він закінчив Академію Збройних Сил, стратегічний факультет, ну, скажімо так, генеральський факультет. Це було вже, і депутати робили запит, що виявилася брехня. Він закінчив курси підвищення кваліфікації. Гриценко любив хвалитися ще одним своїм дипломом. Свідоцтвом про закінчення тримісячних курсів перепідготовки та підвищення кваліфікації при Академії Збройних Сил України. Але, потрясаючи цим документом, він стверджував, що закінчив саму академію. А це вже була неправда. Що ж, фальшивими дипломами у наш час нікого не здивуєш. Переломним моментом у житті Гриценка стало його знайомство з керівником Центру політичних та економічних досліджень Олексієм Разумковим. Далі – одруження з впливовою політичною журналісткою Юлією Мостовою. А вже за кілька років вона ввела його у політичний бомонд країни. Під час помаранчевої революції 2004-го полковник Гриценко стояв на сцені поруч з лідерами тодішньої опозиції. У лютому 2005-го Гриценко уже міністр оборони в уряді Юлії Тимошенко. Його кадрова політика здивувала багатьох. Наприклад, своїм заступником з економіки Анатолій Гриценко призначив В'ячеслава Кредісова. Останній уже мав проблеми із законом. Проти нього двічі порушували кримінальні справи. Але чоловікові щоразу вдавалося вийти сухим із води. Це дивне призначення ще гикнеться міністрові Гриценку. Підлеглий звинуватить його у хабарництві. Його один помічник з економічних питань, Кредісов, який офіційно заявив, що він заносив хабаря Гриценку 25 тисяч доларів. Ну де рішення суду? Є же закон про інформацію, ви журналісти знаєте. Якщо інформація була публічно поширена і не спростована офіційно в суді, то ми, громадяни України, маємо її повторити і нанести за це відповідальність. Це проблема Гриценка. Твій помічник з економічних питань розповідає, що він тобі заносив хабаря 25 тисяч доларів. Де рішення суду, що це спростована інформація? Її нема. Але до Кредісова ми ще повернемося. Новий міністр звертав увагу на себе тим, що на роботі безперервно курив сигарети. А ще обіцяв привести Україну в НАТО. Міністерство оборони виконувало, виконує зараз і надалі буде виконувати план дій щодо набуття членства в Альянс. Проте план дій щодо членства в НАТО виконувався Гриценком специфічно – скороченням армії. Коли Гриценко став міністром оборони, він став сповідати таку ідею, що, каже, ми будемо розбудовувати армію по стандартам НАТО. Потім то прекрасно лунає, але стандартів НАТО є дві, скажімо так, категорії – якісні і кількісні. Щодо якісних стандартів НАТО, Україна за часів міністра Гриценка не просунулася ні на йоту. А от по кількісних – навіть дуже так. Скорочення армії вписувалося у цю канву. От тільки є одне – але велике але. Країни-члени Альянсу можуть дозволити собі відносно невеликі армії, бо в разі нападу їх захищатиме ще 29 союзників. І якщо Гриценко каже, що ми будемо робити армію по стандартам НАТО, то ми, значить, маємо скоротити збройні сили, чисельні збройні сили. Але Україна то позаблокова, і ця теза була прийнята вже давно. Ми тільки йдемо до НАТО. Значить, ми не можемо користуватися цим стандартом НАТО щодо чисельності збройних сил. Тобто нам армію треба навпаки збільшувати. Після масової ліквідації військових частин країна залишилася практично беззахисною від загроз з півдня та Придністров'я. Адже саме ліквідація військових частин давала шлях для неймовірних заробітків з продажу землі під забудову.
Масштаби земельних махінацій того часу вражають. Ще не встиг Гриценко пробути міністром рік, як посипалися вимоги його звільнити. І зараз ми вчетверте ставимо питання про усунення. Звертаємося до президента України, тому що це його номенклатура, про усунення з посади міністра оборони Гриценка та заступника міністра оборони Крилісова. Реакції нуль. Гриценко пробув міністром оборони у трьох урядах – Тимошенко, Єханурова і Януковича. І це попри численні звинувачення у корупції, які звучали від Генеральної прокуратури та контрольно-ревізійного управління. Останнє вказало, що в очолюваному ним відомстві зникають мільярди. До кожного того абсурдного звинувачення, де написано 6,6 мільярдів гривень розкрадено, по 20 мільйонів щодня. Я таких коштів з бюджету ще не отримав в цьому році. В матеріалах Генеральної прокуратури говориться, що Міністерство оборони є порушення при проведенні тендерів на закупівлю житла на суму 50 мільйонів гривень. У мене немає ілюзій, де порушення можуть бути, але... Більшість скандалів пов'язані з землею колишніх військових частин, які масово передавалися під будівництво житла. Одна з історій в Одесі. Гриценко ліквідував там інститут сухопутних військ. Земля за копійки пішла під забудову. Військові квартир не отримали. Схожа історія у Києві. Міноборони віддало частину історичної пам'ятки – Київської фортеці. На її місці виросло елітне житло. Військовим знов нічого не дісталося. Ще один випадок у елітній Конча-Заспі. Усе починається з ось цього наказу міністра оборони Анатолія Гриценка, з якогось дива він передає одну військову частину іншому військовому підприємству. На території військового містечка базувався батальйон радіоелектронної боротьби. І одного дня оце все майно опиняється під рукою підприємства, військового підприємства з Євпаторії. Де Конча-Заспа, Київ і де Євпаторія. Підприємство з Євпаторії мало далі вже це містечко, так би мовити, реалізувати, продати. А й справді, навіщо Євпаторія? Щоб через військове підприємство обійти згоду Кабінету міністрів. Було проведено тендер. Дуже швидко. Виграє тендер фірма «Оста Плюс» з Києва. Нікому не відома фірма. Ми вже тоді, у 2006 році, сьомому, писали про те, що за фірмою «Оста Плюс» стоять брати Буряки. Брати Сергій і Олександр Буряки – українські бізнесмени, а Олександр ще й політик, який у парламенті змінив багато фракцій. Суть угоди між Міноборони та «Оста Плюсом» проста. Їм віддають землю під забудову, а вони 10% квартир у будинку для військовослужбовців. Типова схема тих часів. Проте з часом до неї внесли зміни. У 2006 році Міністерство оборони було підписано із зазначеним підприємством додаткову угоду до договору. За новими умовами комерційна структура перерахувала 10 мільйонів гривень на рахунок Міністерства оборони, а також придбала житло особам, які на той час проживали на території військового містечка. Вони оцінили виконання такого зобов'язання близько 15 мільйонів гривень. Закон вимагав виконати ту угоду, яка була підписана Міністерством оборони, а я її не виконав, а змусив заплатити її. І заплатили. Начебто усе чудово. У військовослужбовців з'явиться нове житло. Армія заробила 10 мільйонів гривень. Але є одне але. Зазначу, що станом на 2006 рік ринкова вартість цієї земельної ділянки становила понад 120 мільйонів гривень. Це ще мінімальна ціна. Йдеться ж бо не про сотки, а про 24 гектари. Цікаво, як розподілилася різниця у ціні? На той час приблизно 20 мільйонів доларів. Можна тільки пропустити. Між тим, тодішній міністр оборони Анатолій Гриценко вважає, що угода чесно виконана. Бо це треба дати орден. Що цікаво, саме після цієї історії шляхи Крадісова та Гриценка розійшлися. І геть не по-дружньому, а зі взаємними звинуваченнями у корупції. Щоправда, інші підлеглі Гриценка продовжували земельний дерибан. Під прикриттям.
Наприклад, протягом 2006 року директор філії Центрального спеціалізованого будівельного управління Міністерства оборони України «Укроборонбуд» Володимир Мельник, використовуючи довіреність, видану колишнім керівником Міністерства оборони, незаконно уклав від імені Міністерства оборони України низку договорів з комерційними структурами про спільну забудову військових містечок. Зокрема, унаслідок злочинної діяльності вказаного посадовця із власності держави незаконно було вилучено 27 військових містечок загальною вартістю понад 100 мільйонів гривень. Але найбільше грошей, звісно, приносила торгівля зброєю. Я так розумію, БМП найбільше приносило корупційних доходів міністрам оборони. Міністерство оборони продавало бойові машини піхоти за ціною 63 тисячі гривень. По тодішньому курсу – 12 тисяч доларів. Різниця з реальною ціною просто колосальна. Ну, тобто зафіксуємо, колеги, Гриценко, Єхануров, там Іващенко високоповажності продавали військове майно по БМП, зокрема, по 12 тисяч доларів. Потім Міністерство оборони платило комісійні спецекспортерам орієнтовно 2-3 тисячі доларів, залишалося 8-9, а потім спецекспортери реалізовували БМП-1, зокрема. У ціні, я так розумію, майже 400, трохи більше, тисяч доларів. Не менш цікаві ціни встановлювалися у той час і на літаки. Продавались в 2014 році три топливозаправщика Іл-78. Залишкова вартість їх 2 мільйона 683 тисячі. Літак. А ось інший приклад. Це рішення Кабінету міністрів, підписане у серпні 2008 року тодішнім прем'єр-міністром Юлією Тимошенко. Зверніть увагу на ціни. Літак Ан-24 коштує 215 тисяч гривень. Винищувач МіГ-21 – 270 тисяч гривень. Сучасний штурмовик Су-25 – менш ніж півмільйона гривень. Проте різниця у ціні – не найхитромудріша схема тих часів. Перед тим, як продати техніку, її ще й лагодили за державні кошти. Звісно, у своїх. Проблема у тому, що це призвело до повної втрати української обороноздатності. Напевно, найкричущіший факт – розпил на брухт тактичних ракет «Ельбрус». Якби вони залишилися в Україні, то Росія тричі подумала б, перш ніж атакувати, кажуть експерти. От РК «Ельбрус», який не підпадає під жодне критерій роззброєння, якраз вони останнім указом Ющенка були розпилені на брухт абсолютно злочинно. Позиції у Гриценка стосовно конвенційних стратегічних озброєнь, а саме тактичних ракет, не було. Цієї позиції не було. І людина ця має за це відповідати персонально. У нас нема прямих доказів, що тодішній міністр оборони Анатолій Гриценко мав матеріальну вигоду від масових фактів корупції в очолюваному відомстві. А на маєток під Києвом, на 82 сотках землі і 4 квартири у столиці, мабуть, заробив збройний стриптиз. Але незаперечний факт, те, що відбувалося в Міноборони у період з 2005 по 2007 роки, пряма відповідальність керівника Анатолія Гриценка. Масовий розпродаж землі і техніки призвів до втрати обороноздатності країни, як наслідок – агресії Росії, як наслідок – загибелі тисяч українців. Тепер Анатолій Гриценко хоче стати головнокомандувачем. Чи можна йому знову довірити армію після всього, що він вже зробив в цій царині? Але головне питання не в риториці. У цей час не можна допустити, щоб боєздатність армії, яка була знищена при міністрі оборони Гриценку і прем'єрці Тимошенко, постраждала знову.